Творчість – це взагалі розмова з своєю самотністю. Бо самотність – це самовизначення себе серед людей. А люди що таке? Це марнота марнот, це така суєта, це, по суті, світ самотності внутрішньої, яка поділилася з людством своєю самотністю так, що люди унісонно зрозуміли, що це ж і про нас. Твори Юрія Царика – це намагання осмислити і зрозуміти життя у різних його проявах. Він – автор 8 збірок. До першої увійшли гумористичні твори, потім були оповідання, повісті, притчі, новели. Остання – посмертна збірка – це вірші. Він відчував себе, мабуть, прозаїком, але в душі він був все-таки поет. Тому що все краще, що ним створено, воно поетичне, цікаве. І з точки зору поезії має можливості існувати у цьому світі дуже довго. Відчувалося, що він описує, я б сказав, увесь світ, наскільки воно було глибоке проникнення Царика у суть речей, про які він описував, про які він говорив, які його хвилювали, що це відчувалося одразу. І цим він відрізнявся від усіх нас. Юрій Царик народився на Чернігівщині, закінчив філфак Сумського пединституту. Працював вчителем у 60-х роках, рік провів за ґратами, куди потрапив на хвилі боротьби з дисидентами. Працював кореспондентом Конотопської газети, потім на обласному радіо та телебаченні. Журналістка Тетяна Литвяк працювала з Юрієм Цариком більше 20 років. Передачі вів переважно він дуже серйозні, аналітичні. Це були і зустрічі з політичними діячами, і з передовиками сільського господарства, і в кожній передачі була родзинка. Він міг відчувати телевізійну аудиторію і водночас свого співрозмовника тримати в полі зору, ставити питання, які б хвилювали не тільки кореспондента, його, журналіста, а і телеглядачів. Юрій Миколайович писав, що для нього, як для письменника, важливіше за популярність і відомість не зраджувати себе, а залишатися чесним. Я вважаю, що людське життя складається не з років, місяців, хвилин і секунд, а з того, чим ми заповнюємо ці роки і місяці.